Привіт усім, друзі! Зараз я хочу з вами розглянути суперстильні кросівки від бренду H&M. Таку модель можна легко комбінувати з різним типом та кольором одягу. Вони дуже добре фіксують ніжку за допомогою ключок. Всередині текстильна стілка. Підошва виготовлена із гуми. Є досить цупкою та гнучкою, розрахована для прогулянок та дитячих активних ігор. Такі стильні кросівки можуть дуже гарно підкреслити образ вашої дитини. Тому, якщо вони вам сподобались, ви можете придбати їх в нашому інтернет-магазині elemavi.com.ua. Для того, щоб не помилитися з розміром, переходьте, будь ласка, до таблиці реальних замірів, що є у нас на сайті. Дякую усім за увагу, до зустрічі!